Добрий день, з вами Ярік Мазур, і ми сьогодні на ринку Шувар у Львові. І знімемо сьогодні які ціни. Погода у нас дощ моросить, не холодно. Така капусточка совочка 17 гривень. 40 гривень брокколі і 16 совочка. Дякуємо. Так. Так є. Така цвітна у нас по 14 сьогодні. Така капусточка по 6 гривень здорова. Топлика червона по 4 сьогодні. І морковка 5,56. Така маленька 7,50. Така більша 9,50. Так, тут бурячок такий на оп, на гурт 9 гривень на сьогодні. Дякуємо. Тут у нас морковочка 5,50. І така гарна, здорова. Дякуємо. Ми підійшли до такого знайомого. З вами каже про деві ціни. І сьогодні знаємо ціни на... Бурячок сьогодні у нас? По 10 гривень. По 10 гривень. Так, сьогодні у нас стартує по 10. По 10. Можна і дешевше. Можна і дешевше. Більше 9 гривень. 9,850 за їх. Все. Значить ціна трохи... Да. Навезли Польщі. Зараз фермер буде... Так, так. Не дуже буде. За границю завезли, і ми трохи наші будуть... Так, наші трошки притримали, думали, що ціна вийшла. Зараз прийшла Польща і все. І гарний, середній, один в один. Десь подобається. Так, я перепрошую. Так, так, Юра. Морковка почем? Морковка така середня, невеличка, 5 гривень. 5 гривень, але теж ціна трохи цей. Це в середня, так? Середня, так, така невеличка. Така чуть гарніша, кращого качества, то 6 гривень. Брось. Дякую, дай Боже тобі. Так, такий. Брюсселька? Так. Брюсселька 50 гривень. 50 гривень. Так і є, на місці стоїть. Так, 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 так. Є тут такий менший калібр, то по 45 гривень. По 45. Добре. Цибулька у нас? Цибулька 9,59. 9. Гурт. І зрозумів. Брокколі? Брокколі. Трошки пішли гори 40 гривень. 40 гривень брокколі. Цвітна? Цвітна 13,15. Добре, дякуємо. І совочку бачу у вас. Совочка 15. 15 гривень. Все, дякуємо. Так, тут такий дядько продає, все время каже, справдиві ціни. В них всі однакові. Приходимо до Василя, закупляємося. Тандем, жовтанці, чемпіон. Ліаль, область. Дякуємо, щасливо, гарного дня, гарних продаж. Картопліка так і є тут у нас. 3,50 така здорова у нас. І 4 червона. Торчик такий? 16. Розовий? 23. 23. Такий поменший? Ні, 21, 23 і 16. Так, 16 менше, так? Так, так. Ага. Все. Добре, дякую. Гарних продаж. Такий по чому ви казали? 35. 35 здоровий. Жовтий у нас 40 гривень. Такий у нас менший? 20 гривень. І який? 50 гривень. А, зелений почув. 10 гривень. Дякую. Ну і такий ще по 20. Так, така молода у нас 12 гривень сьогодні. Цвітна? 17. Добре, дякую. Така грушка медова, ноябрьська, така здорова у нас. 20 гривень. Менше у нас. 16, да? 15. 15. 15 гривень. І така маленька, 10 гривень. Тут горіх у нас, ух ти, який гарний, 170 гривень. Так. Дивіться, вся бабочка, весь метелик. І квасолька у нас вся по опт, 55 гривень. Все, дякуємо. Так, 12 ряд, 14 місце. 50 гривень така, а? А круглий, кажете, 40. А почому у вас горіх? Так. 120 так, в мішках. 120. Це у вас бабочка? Так. І 170. 170 бабочка, ага. І мікс. 2. 120 мікс. Так, сушка, чіпси є різні, так? От така кругленька. Угу. Кругла 45. Мішанка, там сливка, грушка, яблуко, компот. Ага.
Звичайно, добрий день. Ось ви прийшли до свого знайомого. То каже, що ціни у нас ті самі. Ті самі, можна подивитися в попередньому відео. І по ринку йдуть ціни всі однакові. Йдуть у нього такі хороші яблучка. Тож, дивимося попереднє відео. Є ринок Шувар. І дивимося ціни на них. 30. Менша. 25. 20. 20. І? 13. 13. Це на сорт? Ноябрьський. Так, яка та і була. Далі. Я по яблучкам далі. Чемпіон 6 гривень, так. 7 гривень, 5 гривень. 5 гривень. Це менше 5, так? Да? Так. Ага. Таку калібру. Яблуко перцик 6,50 і 8,50. Ага. Гала 6. Так. Пінола 7. Ага. Яблуко груша 7. Ага. Супер. Чорний принц 7,50. Ренета 13. Ага. Флоріна 7. Так. Еліза 7. Лігольд 7. Це здоровий той. І 8. Ага. Топаз 7. Речів 8,50. Так. І є яблуко двоєчка 4 гривні. 4 гривні маленька собі купить їсти. Я таку брав ось на днях собі. Купив і їмо. Топаз 4,50. І яблуко персик середній у вас 5 гривень. 5 гривень. Все. Дякуємо. Так, брокколі так було небагато, десь 3-4 машини. Ну і так само і цвітної. Так, морковка чуть-чуть приупала, бо була по 6, 6,57, зараз бачимо 6, 5,50. І бурячок у нас теж чуть-чуть приупав на гривеньку, то 9, 9,50. То отакі ціни. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Пишіть в коментарях, що вам ще познімати, може якось походю познімаю заграничні фрукти. Тут дуже гарний такий товар і дуже багато його. Там різні хурма, ананаси, банани, то все є. Ну і в коментарях пишемо ціну, на який товар вам потрібно. Буду ходити шукати. То ставимо лайки, підписуємося на канал. А також не забуваємо підписуватися на канал Ринку Шувар. Також має свій YouTube канал, має Facebook сторінку. І має сайт свій, на якому також можна подивитися ціни на Ринку Шувар. Це все буде по посилочці в описі. Всім всього найкращого, гарних продаж.